Привіт усім. Коли розказують про надбання Радянського Союзу, які ми були прекрасні і літали в космос, там і всі діла, я вже не буду казати про паспорти у селян, я вам покажу от эту от штуку. Цей, скажімо так, експонат музея зроблений 70... Короче, початок 70-х років в Йошкар-Оле. Радянський Союз ще випускав от эти от прекрасні такі праски угольні, для того, щоб радянська людина могла собі штани погладити. Тому, коли ви розказуєте, як в Радянському Союзі було охуїтельно, згадайте мене з цією прасочкою. Вітання всім совкодрочерам з музею на території України.